От всім доброго ранку. Христос все рождає. Ми якраз приїхали годувати коні зранку. Люди просили. От поки тато підготує гній. Волає все. Уступи! Поки тато підгортає гній, я лізу на стриг скинути ще сіно. От на стриг сіно. Там ще є внизу більше, ніж половина тюка. Тому скидаю тільки два. От. Тюки скинули. Тепер можна йти дувати їх далі. О. Тато вже за той час підгорнув гній. Заношу тюк в стайню і роздаю їм сіно. От по лінії спарту я вже дав. Заберу зараз. Волзі. І пуші. Пуша. Кш. Вони за ніч повивалюються. Десь якісь є мови. Наш житель стайні, все має бути одна мала рижа. Але рижа, я не знаю, де втекла. Тато дав тим двом забіякам. Сіно. Кому несете? Лошакам, є. Ні. Їм чуть-чуть кинули. Наступи, там тут було трохи. Діть від Сільвера. Ейсі, хочеш ти пусти. Ейсі. На голову. Побутифалович. Аза і Ніка. Йду я ще потюк сіни принесу. Я візьму. Я буду зараз. Ніка тут. Так, ми ще маємо окремо, їх також знімемо. Все як є. Ви рубіни ще не давали? Ні. Ні, ці вже тато дав. Все. Рубіни. Тепер даємо овець. Що він має свою норму? Отак. Вилийте воду. Я вляю воду, щоб овес порошний. Починаємо з лошаками. О, це мають на одному лошаці. Павлович.
такі дві шайки. Шатам, кобилам одні. Дивись, от так у нас все, бої за їжу. Скоріше. Але їм треба завжди першим вам дати, бо потім то, що робить зараз Поліна, то цвіточки, що вони вміють робити. Починають всі. Дуріти. Поліна! Ми тушаться. Кожний. О, о, поляни. Ай, мамо, не. Не назад. Не назад. Так. Зараз парта буде нервувати. Спарта все шукає. Ось так. Ось які вони мають. Лошата. Не. Все, пуші. Ви вже включили воду? Пів відра, так, їх взяти? Так. Виключайте. Тату. Так. Даємо вес. Це дуже треба скоро зірухати, бо вони всі воюють. О, бачите, Волга просто. Волга просто, так. Зараз ви може почуєте, як лошаки. Видно, як пара виходить. У нас мороз сьогодні, 6 градусів. Але двері все трохи відкриваємо, щоб витягнуло. Скільки получає Ніка? От, один циркот Ніка получає. Так. Стільки сам моя Аза, так що... То Азі. Пише, що жирні як льохи. Від чого? Що з'їдять сіно і 2 літри від пса. Тут навіть нема півтора. Може, є два. Ніка. Так. Ми ще маємо не тільки. Ще маємо звірятка. Ще маємо звірятка. Там рубінові. Тільки він і рано і вечір. Не рубіни. Не рубіни. Поруця спить. Кітка. Тут. Як тут. Перенесемо тим двом на дворі. Має. Ще дві кобили. Так, я візьму сіно, тато візьме. Ова. Якось той, то сіно взяв, вона щоб ні не впало по дорозі. Відкладіть. От. Оце у нас стоять коники на продажу тут. Гульпани продали, і вони захватили їхнє місце. Тут маємо. Вертеп? Вертеп маємо, так. Маємо такі барани. І малявку маємо.
Це одна вся має родити. Це синя має родити, так? Так. Як хто схоче, можемо продати. То він суфолк. Так. То не романівський, а суфолк. Суфолк, родом ясна. Та має родити в лютому. А ця Варанчук має дві неділі чи три? Три тижні має, три. А де які? Ось такий баранчик. Будемо? Ні, не будемо. Не будемо. Ось. І маємо дві наші фурії. Так. Йдемо, даємо тим побілам. Дві кобилки. Кого цікаве, вони продаються. Ця одна кобила дешева. Є назад. Ні. Ця гніда коштує 22 тисячі кобила. Ну, продаються чи не продаються, а їсти всі хочуть. Різьво чи не різьво. Ми зазвичай рано приходимо десь по 9 години. Якщо тато немає нікуди їхати десь, то 9 година, то ми їх будуємо. От тато ще зараз дасть свині, вівцям зробить, а я йду вже по тачку. Паркінг мерседесів. Один С-клас, другий С-клас. Опа! Погнали. Ще тачку однією рукою я не возив ніколи. Що це виходить? А ну, тато. Я вже приїхав. Зараз будемо робити погрузку. Спочатку звідси. Ти знімай. Ось така праця, якої не видно, але й треба робити. День у день. Рано і вечір вони не знають. Прив'язані, мусять їсти. Так, мусять їсти постійно. Так. Чи вони роблять, чи не роблять. На сході не роблять. Часу їх запрягати. Теж особисто, ну, не знаходимо. Коні у нас як хобі. Хобі і бізнес. От тримати оцю стайню, оцих прожор, які за зиму з'їдять на 3,5 тисячі доларів, десь так, сіна і зерна. Може і більше. Ми натюкували цього року. 1800. Рахуйте. То без соломи ще. 300. Солому. Вони ж такого довновесні. Все перегризуть і ще не знати, чи стане. А ну, нати знімайте, як я зараз вивезу її до гори. Далі вже будемо знімали, як викинемо. Так. О, як вони хрупають. О, Андрійко похпав тачку. І бігом туди на гору, бач? От наші коні хрупають у болотах, у гної, треба їх чесати. Є, Буцефалович. Буцефалович трохи підріс. Сільверні. Є, Сільверні. Добре. Зараз доку гнів кидаємо, ми виключимо. Не будемо вам показувати, як гній носимо. Так, що тато, щоб не думав собі, що овечки в нас не їдять.
натеребив їм кукурудзи. Вони атакують навіть малий. Як занурився? Все. Вже починаємо паяти. Тато ставить. Місце буде фалоч. Треба скоро принести. Стати йому в жону. Журба бетонні. На стиках оброблені трубами. Зараз Сільвер і тобі дамо. Ще не папкав. На Сільвер. Так, забираємо відро, бо може бути скоро два відра. Лошаки в нас п'ють по півтора відра, кобили по відрові. Волга може випити три, чи ні? І Рубін випіє півтора відра десь. От такий, йду по нову парку. Тільки відро, так. Даю Азі, може вже буде Аза пити. Тримається. Вода колись була зроблена на цю бочку, але замерзла в шлангу. На вулиці, ти мусив напускати так. Волга вже просить. Аза тільки пів відра випила. Аза тільки пів відра випила, треба буде й дати ще потім. Ще заскоро давати їм пити, чи ні? Поліна, тобі. На, утилізуй. Ці малявки, вони ніколи не відмовляються попіть води. Не у нас. Смолять все підряд. Все, Боля, молодець. Пуша наша з Волгою. Лошата. Грязні, як свині. Пуша вже більше за маму. Катлушечка. Гуша. Що ти? А ну помуркай, як ти вмієш. Все, йду я ще повідомлю. Так, ще дам Поліні. Поліна, назад. Назад, Поліна, назад. На. Так, Поліна випила. Скільки випила там? Півтора відра. Так. Думаю, що Ніка буде пити. Ну, бас. Так, от такі лошата. Від Буцфала. О! Улюблена справа
тих двох забіяків. Та? Буцефалович. Такі от лошаки. Так, прийшов до Ніки. Кладу також у жолоб відро. О, Ніка, чекай, рівно треба поставити, щоб де не бабахнуло. Мікі. Так ми поїмо коні. Даю цим кобилам. Дайте. Назад. Подобається телефон, а мені не подобається, що вона всю стіну кинула на землю. Воу, язву. Мені подобається. Я відео знімаю, але не знаю, що це таке телефон. От ми вже і погодували коней, все напояли. Чесати ми їх так дуже не чешемо, бо нема коли. Кобили більш акуратні, то чистіші з рубіном. Лошата вимазується дуже сильно. Коліна ще не так. Поліна. Також більш-менш. Ця та, це як поруся мале. Яй, спати, ні. Ця паря там. Ну як, та. Спеціально залізе під кобилу, кобила чиста, а вона... То, що кобила теж лягає спати, не то, щоб ви собі думали. Але... То де? То мусиш взятися і подати і залізти в такий гній, щоб повністю було грязно. Такий от лошата. Що, Буцефалович? Ну йду з ним спереду Буцефаловича. Буцю. Дуже. Пета дістав Буцефалович. Кугусь коленький. І от лошата. Тому всім дякую за увагу. Веселих вам свят. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте. Ви просили таке відео. Я вам зняв. О, волзуйно. О, волзуйно. Тому всім дякую за увагу. До зустрічі.